Всім привіт! Сьогодні зробимо інноваційний макушатник на коропа, а також саму снасть для них. І лайфхак, як вакуумом просочити аромою попап шприцем. В розігріту пательню висипаємо технічну коноплю. Смажимо на середньому вогні 7-10 хвилин, постійно перемішуючи. Коли зерна почнуть добре лузати, знімаємо. Перемелимо в кофемолці злегка, не в пилюку. В якості основи беремо пелетс на коропа. Він є різних видів і розмірів. У мене 2-3 мм. І додамо крупної фракції теж. Все ретельно перемішаємо. Відміримо 70 грамів пелецу. І 30 грамів смаженої меленої коноплі. Отримуємо 100 грамів для майбутнього брикету. Макуху будемо робити за допомогою ось такої прес-форми. Я нею роблю як технопланктон, так і макуху для коропа. Посилання, де її можна замовити в майстра, залишу в опису. Прогріємо форму газовим паяльником. Нагріваємо, поки вода при потраплянні на форму не почне шкварчати. З 5-літрової фляшки робимо лійку. І насипаємо суміш в форму. Поміщаємо шток на місце. Формувати будемо в пресі, який ми робили в прошлому році. Посилання на відео, хто не бачив, залишу в опису. Газовим паяльником прогріваємо форму 1 хвилину, щоб почала виділятися олія. Залишаємо форму під тиском на 5 хвилин. В якусь ємність зливаємо пахнюче масло, яке виробилось в процесі. Воно нам пізніше пригодиться. Дістаємо за допомогою резинового молотка. Для порівняння, як пресується брикет. На дні буде така добряча купа пелетса після розчинення. В попередньому сезоні проходила тест снасть на коропа під ось такий брикет. Зараз покажу, як зробити вже з необхідними правками. Відмітимо 80 см повідочного матеріалу діаметром 1 мм. В завідне кільце 5 мм заводимо шнур і робимо петлю. Вузол здвинемо максимально до кільця. На інший кінець заводимо великий стопорок 10 мм. Здвигаємо його до вузла. І на кінці в'яжемо петлю. набору дістаємо голку для бойлів. Її заводимо в брикет. І виводимо петлю з оснастки. Оснащаю ковзаючим грузилом на 113 грамів. Відміряю 30 см по віддоченому матеріалу, 15 ребрів. Оснащаємо попапом. Проводимо голку через нього. Заводимо петлю. І фіксуємо стопорком. Робимо 10 обертів. І потім 3 оберта в протилежну сторону. Заводимо нитку з тильної сторони, щоб повідець вийшов зі сторони жала гачка. Одягнемо шматочок термоусадки, який потім обробимо парою. Відміряємо 12 см і в'яжемо петлю. З урахуванням вузла повідець вийде довжиною 10 см. Знадобиться 20-кубовий шприц. Відріжемо торець. Нальємо пахнюче масло, яке у нас залишилось після пресування макушатників. Поміщаємо попап. Притиснемо до долоні. І створимо вакуум, відводячи поршень. Таким чином повітря виходить з пустого попапу і заповняється ароматною олією чи любою другою аромою, яка у вас краще працює. Такого лайфхака ніде не бачив раніше. Річ проста і робоча. Надіюсь, і вам стане в пригоді. Оснащаємо повідець до макушатника, щоб гачок не плутався при закиді. Відріжемо смужку з розчинного ПВА пакета і зав'яжемо між кільцем і стопорком. ПВА заводимо гачок. При потраплянні в воду ПВА миттєво розчиняється. Час розчинення такої макухи складає 5 годин. В водоймах, де багато різної риби, пелець приваблює як мілку рибу, так і велику. За 30-60 хвилин мілка риба просто його з'їдає. Короб не встигає навіть і занюхати. А ось такий макушатник дозволяє дочекатись того самого трофея. Також велику роль грає привада місця риболовлі. Ось як ставлять на точку коропа наші місцеві карп'ятники. Кормимо всього такого горохом, свіжий варений горох. Вечором відро гороха закидаємо, це на 15-20 літрів відро. І коли рибачимо, теж так само. Тобто 40 літрів за рибалку гороху? Ну не 40, хай десь 30, це 100% 30. Ну тоді і гарні коробці підходять. Якщо відео сподобалось і було корисним, з вас вподобайка, підписка на канал. Дякую за увагу, до зустрічі на водоймі.